Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Я, ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головне. Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про незалежність Православної церкви України. 25 дітей з Луганської області приїхали на Тернопільщину на різдвяні свята. 150 тернополян отримали сьогодні у благодійному фонді «Карітас» продуктові набори до Різдва. Сьогодні Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про незалежність Православної церкви України. Сталося це після молебню у соборі Святого Георгія в Стамбулі. На молебні був присутній президент України Петро Порошенко. Взяв участь у службі предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Ми піднесли ці подячні молитви рідною нам українською мовою, засвідчивши цим також і те, що помісна церква нашого народу, церкви інших слов'янських народів, є плодом благословенної праці рівноапостольних Кирила і Мефодія. Згадані святі брати були послані від Великої Христової Церкви і від цього міста на працю проповіді та багато потрудилися для того, щоб народи слов'янські рідною для них мовою почули Божественне Євангеліє і священні молитви богослужінь. Серед інших церков – плід їхньої праці і наша церква. І це також підкреслює зв'язок церкви матері з нами, її дочкою. Нині з Божої ласки ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька, не з власної волі та причини, опинилися поза канонічністю та єдністю. Однак Константинопольська церква скликала і пригорнула їх не як мачуха, а як рідна мати. Та сама мати, що вже спричинилася була в давнину до їхнього хрещення. Це кадри із собору Святого Георгія. На них Вселенський патріарх Варфоломій підписує томос. Писав документ на пергаменті каліграф з Афону. Релігієзнавець Елла Бестрицька прокоментувала, що для українців означає підписання Вселенським патріархом Варфоломієм томосу про незалежність Православної церкви України і чи приєднається до єдиної помісної церкви Українська греко-католицька церква. Ми очікуємо сьогодні розуміння того, що наші православні повинні об'єднатися в єдиній православній церкві України. Тому розбудова церкви – це тривалий процес, який вимагає розуміння важливості цієї проблеми від віруючих, але не менш важливо від тієї стратегії, яку прийме керівництво цієї церкви. Тому що церква повинна бути новою, сучасною. А сьогоднішній церкві, те, що ми маємо сьогодні в різних конфесіях православних, ще зберігається традиція цієї московщини, московського християнства. І перед церквою широкий шлях розбудови своєї церкви. Уже відбулася зустріч між предстоятелем Православної церкви в Україні і очільником Української греко-католицької церкви, архієпископом Святославом, про співпрацю. І очевидно, ця співпраця, в яких вона буде сферах, вони очевидно між собою будуть і домовлятися, і залучати до цього ієрархів церкви, для того, щоб розробити цю програму співпраці. Тому що і одна, і інша церква, вони є україноцентричними. Тобто вони зорієнтовані на свого віруючого, на вирішення його проблем. І тому ці церкви, я думаю, знайдуть спільну мову.
Томос, предстоятель Православної церкви України Епіфаній, отримає завтра. Україна стане однією з 15 самостійних православних церков світу. Про шлях до Томосу розкаже Олексій Гомон. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Це слова з першого виступу митрополита Епіфанія у статусі предстоятеля Православної церкви України. Створили її на об'єднавчому соборі 15 грудня. До того в Україні існувало три православні церкви – Київського патріархату, Московського і Автокефальна. У квітні Петро Порошенко анонсував створення нової, єдиної української православної церкви. Верховна Рада підтримала звернення президента до Вселенського патріархату із проханням надати майбутній помісній церкві автокефалію. Тобто визнати її незалежною і рівноправною з іншими світовими помісними православними церквами. Засвідчити автокефалію має Томос, указ Вселенського патріарха. Звернення священний синод Вселенського патріархату розглянув у жовтні. Члени синоду вирішили почати процедуру надання автокефалії. Завершальним етапом мало б стати вручення Томоса предстоятелю новоствореної церкви. Перед цим його належало обрати на об'єднавчому соборі. Дату об'єднавчого собору призначили на 15 грудня. Тоді до складу нової церкви вирішили увійти єпархії Київського патріархату і автокефальної церкви. На своєму ж синоді Московський патріархат вирішив участі в об'єднавчому соборі не брати і розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом після рішення про надання єдиній українській православній церкві Томосу про автокефалію. Ми не підтримуємо всі ці процеси, які зараз відбуваються, тому що не тому, що ми не хочемо, бо ми можна там за Москву чи проти Москви, тому що це суперечить церковним правилам. Я думаю, це дуже небезпечно для держави йти на поводу в ідеології так званого Київського патріархату і робити чужими мільйони віруючих, які належать до нашої церкви. Об'єднавчий собор відбувся 15 грудня у Софії Київській. Там і створили нову українську єдину православну церкву. Обрали таємним голосуванням її предстоятеля. Ним став митрополит Переяслівський та Білоцерківський Епіфаній. Значна частина православних залишаться в російській православній церкві. Але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте українську церкву, або обирайте російську церкву в Україні. Ніякого насилля не буде. Для приєднання до нової єдиної української православної церкви членам приходу кожної церкви Московського патріархату необхідно буде 2/3 голосів «за». Чи є учасники голосування, членами церковної громади перевірятимуть, розповів новинам на першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішень. Саму Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Закон набрав сили 27 грудня. В Московському патріархаті рішення парламенту прокоментували так. У нас взагалі не те, що в державі-агресора, в жодній іншій закордонній державі не знаходиться центр. У нас центр управління – це священний синод. Двадцять 5 дітей з Луганської області приїхали на Тернопільщину на період різдвяних свят. 12 учнів із села Підгорівка Старобільського району, 13 школярів із міста Лисичанськ. Вони перебуватимуть в Бережанському районі, житимуть у сім'ях місцевих мешканців. Для дітей підготували розважальну програму та екскурсії Бережанщиною і Тернополем, повідомив завідувач відділом Тернопільського центру туризму Михайло Фалінський.
Потяг із дітьми, які приїхали на Різдво на Тернопільщину, прибув об 11:25. Тут їх зустрічає працівник Тернопільського центру туризму Михайло Фалінський. Є дуже багато історико-архітектурних пам'яток, культури, історії, тому не буду забігати наперед. Ви, я думаю, з цим всім познайомитеся, вам все розкажуть, вас поводять. 11-класниця з Підгорівської загальноосвітньої школи Олена Остругляд на Тернопільщину приїхала вперше. Розповіли нам в школі, що є така пропозиція, що можна було приїхати на свята. Я дуже рада, що я приїхала, хоч і важка була дорога, але я думаю, що буде цікаво. Дев'ятикласник Денис Боровський із Лисичанська каже, як святкуватимуть тут Різдво, ще не знає. Приїхав, щоб дізнатися звичаї, які на Західній Україні, і весело просив час. Разом із дітьми приїхала вчитель Підгорівської школи Тетяна Ткаченко. Я рада, що діти дуже добрі, хороші. Ми приготували теж сюрприз. Ще каравай є, ще подарунки вам є. Така акція називається «Схід і захід разом», розповів завідувач відділом Тернопільського центру туризму Михайло Фалінський. Її ініціює облдержадміністрація. Не тільки будуть сім'ї, не тільки вони будуть ходити на богослужіння до церков, будуть вчити колядки, вони ще, звичайно, будуть проводитись, для них будуть проводитися цікаві і змістовні екскурсії по Бережанщині. Я думаю, що в Бережанщині вони побувають і в замку Синявське, я думаю, що вони побувають у Бережанській ратуші, я думаю, що вони побувають, можливо, на горі Лисоні. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. За словами Михайла Фалінського, цього року на Різдво в Тернопільську область зі Сходу приїхали 96 дітей. Вони житимуть в Борщівському та Бережанському районах до 9 січня. Як повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний, акцію «Схід і захід разом» проводять п'ятий рік поспіль. За цей час різдвяні свята в області відзначили понад 1000 дітей зі Сходу. Сто 150 осіб отримали сьогодні у благодійному фонді «Карітас» продуктові набори до Різдва. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Без хатчинки, самотні і малозабезпечені тернополяни зібралися о 12-й годині на спільній молитві у благодійному фонді «Карітас». І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Вони є, направду, дуже щирими людьми. Бідна людина завжди шукає, можливо, не так за їжею, хоч деколи треба дати і їсти, але вона шукає прихистку в серці. Коли бідна людина відчуває тепло і щирість від іншої особи, очевидно, це є для неї народженням і Христа, і народженням до нового життя. Людям роздають продуктові набори, а це 120 літрів куті, 25 кілограм вінегрету, 150 калачів і 150 банок квашеної капусти. Кутю, банка капусти і калач. Я задоволена, дякую працівникам, вони дуже ввічливі, допомагають людям таким малозабезпеченим, таким, що потребують тої допомоги, одиноким. Я вже тут, вже як фронтовик, я вже тут від початку, 25 років цього року. Просто я дуже хочу, щоб дбала не тільки Карітас, а ще й влада дбала. Свята дуже гарні, ну просто я пережив багато, що не тільки в Карітасі. Мені тяжко, що я таке бачу, що багато таке потребують ці люди, що хочуть допомоги. Я не маю нікого, у мене сестра померла, котра мені допомагала. А маю ті сестри дві, вони алкоголіки, горілку п'ють, вони мене не хочуть. Я сьогодні отримала кутю, вінегрет і капусту. 120 літрів куті і 25 кілограм винегрету готували саме на цій кухні. Ідемо запитаємо дівчат їхній рецепт. Ви варили пшеницю, тоді додавали мак, цукор, мед, горіхи, ізюм. А вінегрет ми варили буряк, картоплю, морку, огірки, фасолю і капуста квашена. Все це заправляли олією, сіль, перець. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.
На сьогодні це всі новини. Я бажаю вам гарного завершення тижня та веселих різдвяних свят. На все добре.